відсотків всього експорту аграрної продукції, де саме із Полтавщини. Ми перше місце в Україні займаємо по кількості великої рогатої худоби та надою молока. Це ті показники, які дійсно дозволяють нам витримувати лідируючі позиції на цьому ринку. І дійсно цей університет, його професорсько-викладацький склад щодня вкладає свою лепту у те, щоб дійсно готувати високоякісних фахівців і працівників цієї галузі.